Пліч-опліч – Всеукраїнська шкільна ліга. Стартувала на Миколаївщині. Це спортивні змагання, розроблені за світовими стандартами. Спочатку найкращих обиратимуть в школах, далі в районах, області і врешті переможців визначать у столиці. Попри те, що Миколаївщина – регіон прифронтовий, про свою участь заявили 511 команд з усіх районів. Найбільше охочих виявилося помірятися силами з однолітками у волейболі та у футзалі. Більше про спортивні перспективи країни розкаже Марина Михайловська. Діти дали старт змаганням Всеукраїнської шкільної ліги на Миколаївщині. В залі почесні гості, а також представники команд області з футзалу, волейболу, баскетболу, спортивного орієнтування та черлідингу. В перший день лише товариські матчі. Діти проти професійних спортсменів. На території Миколаївської області точаться бойові дії, тож безпекові вимоги до дитячих змагань особливі. Всі турніри відбуватимуться в різних містах. З безпекою обов'язковою, там, де проводяться змагання, обов'язково є укриття. Під час тривоги діти перебували в укриттях, коли було спокійно, діти були на відкритті. Далі ми будемо продовжувати, у нас будуть спочатку змагання в громадах, після цього буде районний етап. Участь у змаганнях беруть діти з усіх районів області, навіть ті, які навчаються дистанційно. Вони тренувалися на виїзді або ж в укриттях. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що діти мотивуються, вони, в них і появляється жага до перемог, вони хочуть більше бути активнішими, і це сприяє їхньому здоров'ю, емоціональному стану сприяє дуже. Вони стають зацікавленіші. Ну і взагалі, я вважаю, що спорт для дітей – це дуже добре. Ангеліна – волейболістка. Вони з командою готувалися до змагань тричі на тиждень. Мріють не лише вийти у фінал, а й перемогти. Найперше – прославити нашу школу та взагалі волейбол в нашій школі, щоб нас знали як команду. Нашу команду будуть знати повсюду, всієї України. Це наша така буде перемога. Шкільна ліга має на меті не лише залучити дітей до спорту, прагнуть об'єднати їх та привити лідерські якості. Мета проєкту – це об'єднання людей, об'єднання дітей в такий складний час, тому що зараз всі ми розуміємо, що йде війна і агресор позбавляє дитинства тисячі, десятки, сотні тисячі дітей. Мета цього проєкту – відволікти дітей від війни, трохи поновити їх дитинство і дати ті емоції, які повинні вони мати щодня. Всі учасники урочистого відкриття отримали від організаторів подарунки. Де і коли відбудеться наступний етап змагань, зміркувань безпеки не розголошують. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».